всім привіт! Ми зараз у Франції покажемо вам, що таке велосипедні бокси і як французи ними користуються. Ось така ото конструкція займає десь 3 парковочних місця для машини. Вміщає 1, 2, 3, 6, 12 велосипедів. Ось такі приблизно стіни. Велосипед заганяється сюди. Є тросик, можна пристібнути велосипед за раму тросиком. Дехто так і робить, але більшість, як ми бачимо, французів робить ось так. Закриває, вставляє свій велосипед у замок, зачиняє і йде. Велосипед надійно зберігається цілий день, і в тому числі велосипедний шолом, велосипедна сумка, комп'ютер, фари і все інше, що стоїть на вашому велосипеді. А потім після роботи ви прийшли, яким самим чином все дістали і поїхали додому. Ось такі класні велосипедні бокси. Дякую.